Ямбу та Алмаза – нові жителі кінологічного центру головного управління Національної поліції Закарпаття. Зовсім юні німецькі вівчарки приїхали в область аж із Запоріжжя. Євген Михайлов був у нас в гостях, був тут на питомнику в Ужгороді, був на питомнику у нас в місті Мукачеві. Йому все дуже сподобалось, і в нього виникла ідея подарувати двох цуценят, перебуваючи в відрядженні в зоні АТО, повертаючись додому, заїхав у місто Запоріжжя, і де йому було урочисто передано цих двох маленьких цуценят – Алмаз та Янгу. Керівники центру обіцяють, для їх цуценят виділять найкращих спеціалістів-кінологів. Ще невідомо, на чому спеціалізуватимуться собаки, це визначать, вивчивши їх природні нахили та задатки. Наразі чотирилапі отримують всі необхідні щеплення та проходять підготовку. Поки що проживають в адмінприміщенні кінологічного центру. Ці собачки зараз пройдуть карантин, їм буде проведено відповідне щеплення, ну і вже через місяць, я думаю, вони почнуть тренуватися. Поки майбутнім поліцейським собакам всього місяць. До своїх основних обов'язків приступати ще рано, тож наразі знайомляться з колективом та освоюють нову домівку. І вже встигли отримати прихильність колег-поліцейських. А вже за місяць Ямбу та Алмаза передадуть працівникам поліції. А в кінологічні центри Ужгорода та Мукачева, де вони освоюватимуть всі ази професії полісмена.